Київ в, Київ в голос комунікаційна інтерактивна платформа Київ ФМ Київ, в голос. Київ в голос. Тут Лідери Києва озвучують стратегію розвитку міста та відповідають за результати перед киянами на Київ Ефма. Ну що ж, 21 година і 3 хвилини на студійному годиннику. Вітаю всіх, хто долучився до прямого ефіру Київ Фем Олег Борисов. Мене звати Програма Київ Київголос. Ми тут з вами традиційно говоримо на найактуальніші теми нашого міста, нашої країни. Ну і звісно, максимально комунікуємо разом із вами, наші слухачі та наші глядачі. Тому що, як раніше, говорив, ми у Ютуб каналі стрімимось. Ми так само читаємо ваші коментарі усюди. Тому підписуйтесь, підписуйтесь гайда на Ютуб канал Київ Фем і там. Будемо вести діалог. Ну, і так само ви можете подзвонити нам в ефір або написати повідомлення, прокоментувати чи пожалітися. Зокрема, на комунальників так само можете зробити це на наш студійний вайбер. Повідомлення абсолютно безкоштовні. Номер нашого вайбера дуже простий: 098, 009 98 98. Ну, зокрема, про. Комунальників так само і буде йтися. І так само будемо говорити про взагалі Соломінський район, тому що сьогодні можна сказати його представниця у нас у студії це Ксенія Семенова. Вітаю вас, депутатка Київради від фракції Слуга народу. Доброго вечора всім. Дякую, що долучились до ефіру. Отже, я ще раз проанонсую про що йтиметься, зокрема, про прибирання снігу, про новини Соломінського району і дуже важлива тема співфінансування, тому що чим далі в ліс. Тим більше дерев, мовно кажучи, але чим далі я маю на увазі, ми йдемо з вами у зиму, у лютий, тим нижча температура і тим холодніше стає у хрущівках. І це дуже важлива тема: тема співфінансування утеплення будинків і ремонтів під'їздів і, і так далі. Про це зокрема з пані Ксенією сьогодні будемо і говорити. Якщо наші слухачі у вас є пропозиції, або можливо, ви можете поставити у приклад те, як зробили ви в своєму під'їзді в своєму будинку, як ви його спільно відфінансували. Напишіть, будь ласка, нам у наш студійний вайбер 098 009 98 98. Отже. Пані Ксені, про співфінансування трошки пізніше зачіпнемо тему. Зараз до більш нагального. Це снігопади. Ми третій день поспіль спостерігаємо дуже великі снігопади хуртовини. Місто Київ закидує комунальникам. Великий респект вони, хоч десь і сніг у нас лишається, втім вони працюють. Ми це бачимо, тому їм великий респект, сил та наснаги. Але здебільшого багато депутатів Київради говорять про так звану реформу комунальних структур. Що це за реформа? І як ви її вбачаєте взагалі? Угу. Ну тут почну з того, що в нас майже дві тисячі комунальних підприємств у Києві. У нас буквально там під кожну малесеньку організацію створюється КП повноваження між КП поділені часом не дуже логічно. Часом комунальні підприємства між собою не спілкуються, не узгоджують свої дії, не скоординовано працюють в місті. Більшість цих комунальних підприємств є збитковими. Більшість взагалі дуже складно навіть інформацію про них знайти. Не мають ні, ні сайту, ні якихось актуальних контактів. Тому ось найперше питання це ревізія цих комунальних підприємств, приведення ну до, до тієї кількості, яка взагалі в місті необхідна. Все, що можуть в місті робити приватні компанії, що можна замовляти на тендерах, на умовах рівного доступу до цих послуг, так і треба робити. Місто повинно займатися сервісами для жителів цього міста так само ще одна проблема, з якою зіткнулися, наче людей вистачало в такі сильні снігопади, навіть Крило Тимошенко. Це заступник голови офісу президента. Він написав, що Києву допомогли там деякі деякі снігоприбиральні машини закинули в Київ. Це говорить про те, що кадрів не вистачає. А якщо копнути трошки глибше, то там виявляється зарплата 5, там максимум 8 тисяч гривень, і це вважається преміальною вже зарплата. Тобто, чи можна якось реалізувати реформу комунальників, але щоб і підвищити зарплату, і щоб надати. Хороші умови, а не просто дерев'яні лопати, якісь. І все. Ага. Ну, я зі сніга почну. Насправді, снігопад дійсно такий непересічний, тому кожного разу мати таку кількість людей, яка необхідна, щоб. В такий снігопад тримати вулиці чистими, ну, це, мабуть, не дуже раціонально. Тому я прошу всіх, хто наслухає слухає, є з розумінням таким поставитися до комунальників, дійсно важкі зараз дні. Сподіваюсь, під кінець тижня обіцяють нам, що розпогодиться трошечки, буде трошки легше. Як, як зробити, щоб умови були кращі, зарплата була краще? Ну, знов таки, якщо кількість цих комунальних підприємств. Менша загалом оптимальніше ресурси розподіляються у Києві, і, і кожна людина знає, за що вона цю зарплату отримує, яку вона роботу виконує, і це не, як ви кажете, лопати, а техніка для прибирання. Тому що я от можу порівняти: там, наприклад, йдеш по двору будинку, ДОСББ, і там двірник, наприклад, зі спеціальною машинкою автоматичною чистить сніг. Переходиш дорогу, там обслуговує комунальний жек. Там уже лопати в людей. Хочеться дуже, щоб і керівники комунальних підприємств дбали про умови праці людей. Дбали про те, щоб сучасна техніка в Києві використовувалася. Дуже часто ця техніка не така дороговартісна, як здається. Тобто, ці машинки, очисні, порядка 40 тисяч гривень коштують. Це може собі дозволити будинок, у якого ОСББ і приватний жек, і чомусь комунальні жеки не думають, що ось така машинка зекономить їм просто години і години праці, коли. Реально буде необхідність в людях, будуть такі погодні умови, як сьогодні. Дякую за цей коментар. До речі, вже бачу, прилітають деякі повідомлення на наш тоді не вайбер. Я їх трошки пізніше зачитаю. Для тих, хто щойно не долучився до ефіру, нагадаю Ксенія Семенова, депутатка Київради і фракції Слуга народу, у нас у студії говоримо про звісно прибирання снігу. І зараз хотів би перейти до співфінансування. Це дуже важлива тема, як мені здається, дуже популярна у Києві, але багато хто ще її до кінця не розуміє. Угу. Співфінансування розкажіть, будь ласка, для початку, що це, потім перейдемо вже до наболілого. Так, тема Популярно, тому що цього року вже точно уже в бюджеті так закладено, у нас немає 100% фінансування ремонтів. Тобто, з бюджету міста Києва на якийсь конкретний будинок повністю гроші на ремонт не виділяються. Чому? Ну тому що, хоча б тому, що це не зовсім є справедливим, бо всі кияни платять податки, всі кияни наповнюють бюджет міста, а будинок, під'їзд, там, вхідні двері ремонтують якомусь конкретному під'їзду. Uh... По-друге, коли люди беруть участь у тих ремонтах, які відбуваються, програма співфінансування. Тобто, якщо там з квартири люди скинуться хоча б по 300 гривень, вже є відчуття того, що це зроблено за твої гроші. Хоча податки це теж твої гроші, але люди не схильні настільки слідкувати, от саме за, за бюджетом міста, за податками, як за тими грошима, які вони ось безпосередньо з кишені дістали і виклали. Тобто, що ціни на ці ремонти не будуть завищуватися. Економія бюджету, правда, вже більше можна ремонтів зробити. І за якістю люди будуть слідкувати, тому що це не казіоний ремонт, нам десь виділили з незрозуміло якого бюджету, або ще там депутат десь похвалиться, табличку поставить, що це за його сприяння. Ось, а це ти знаєш, це за твої гроші. Ти будеш дивитися за кожним сантиметриком цього утеплення, за кожним сантиметриком цієї труби. Не допусти, щоб це було неякісно. Ну і і знов таки це спосіб об'єднати людей в тому відчутті, що вони є власниками цього будинку. А я нагадаю, що всі власники квартир є власниками і тих просторів, які поза межами квартири. Тобто ви є співвласником даху, навіть якщо ви живете на першому поверсі, ви є співвласником отого входу зі сходами розбитими. Ви є співвласником всіх стін, всіх труб, всіх електричних мереж. Навіть якщо у вас комунальний жек зараз обслуговує, ви є співвласником. Це ваша власність. І ви повинні мати можливість впливати на те, що там відбувається, щоб вам послуговувати послуги надавали якісно. Чи можна вже озвучити цифри економії? Наприклад, якщо за системою співфінансування утеплити будинок, я розумію, що є деякі будинки, де лічильник один на весь будинок. І суттєвої економії кожна квартира може не відчути. Але все ж таки Петро Пантілеєв. Заступник кличка, коли він їздить і відкриває все більше нових будинків, запускає оновлені з такою собі реновацією всіх цих теплосистем, вони показують, що все ж таки різниця є. Яка вона, і як її досягти, ну якомога економніше? Uh -huh. От, на прикладі, до речі, Солом'янського району так. Ну крім утеплення будинку, і тут дуже важливо, тому що дуже популярна історія, це оце клаптикове утеплення. Клаптику утеплення такого результату не дає. Крім того, це небезпечно, тому що на стиках може бути пліснява. Крім того, це небезпечно, бо це утеплення через декілька років може відвалитися комусь на голову просто-напросто. Крім утеплення всього будинку, це, це також і заміна комунікацій. Ізоляція самих там водовідведення, гарячої води, опалення і так далі, автономне опалення і, і інші речі. Те, що я зустрічала по Києву, які були результати, то говорили люди персонально про економію того, що вони конкретно платять зі своєї кишені, там до, до 30 Ось, тобто, ти раз вклав і ти там за. 5 років відбиваєш цю суму, може здаватися, що ти десь переплатив. Це виправдано, якщо ти збираєшся ще в цій квартирі жити не менше 5 років, то ти вкладаєшся в хорошу штуку. Добре, розкажіть безпосередньо переходячи до Соломінського району, наскільки це затребуване співфінансування і наскільки люди тямлять, що це таке? Співфінансування затребуване знов таки через те, що це зараз єдиний спосіб якось бюджетні кошти з бюджету міста притягнути от фінансування ремонту твого будинку. Тобто інакший спосіб це просто самим скинутися, відремонтувати. Зараз 100% не покриваються ремонти. Подаються люди дуже ну, ми зараз допомагаємо в приймальні з тим, щоб подаватися, тому що дійсно намагаємось роз'яснювати, як це зробити, що це не страшно. Люди переживають, що там не захочуть сусіди скидатися, що це може бути дуже дорого, що в них старий будинок, а в нас житловий фонд в Солом'янському районі не, не самий новий. Що ну, більшість населення таке більш консервативне. Вони скажуть, що держава має на місто за це платити, чого ми маємо це робити, і так, далі, і так далі. От, але ті, що пробують ці програми, їм подобається, тому що вони контролюють весь процес, вони знають, що в них відбувається в будинку, вони знають скільки це коштує. Коли вони самоорганізувалися для того, щоб податися на цю програму, вже зібрали підписи, зібрали цю частинку фінансування. То, в принципі, вони вже готові до створення ОСББ. А що таке ОСББ? Це ти повністю контролюєш свій будинок. Тобі не подобається комунальний жек. Ти звільнив комунальний жек. Ти найняв іншу компанію приватну. Не хочеш приватну компанію, найняв одного там людину, яка буде обслуговувати твій будинок, а інші там на підряді. Ну, різні різні моделі, але важливо, що ти сам обираєш, ти сам контролюєш, сам платиш, сам отримуєш результат. І насправді ці, ну це це от виправдані витрати, які забирають дуже багато часу, дуже багато емоцій, дуже багато грошей, які потім на ремонти від прорваних труб витрачені і так далі. Розкажіть тоді ще таке, будь ласка. Дуже багато людей кажуть, коли вони хочуть створити ОСББ, uh -huh. то кажуть, що це створити доволі складно, тому що ЖЕКу не вигідно, аби від них відмовлялися, і там намагаються робити ставляти палич uh -huh. палки в колеса. Uh -huh. Що Жекна справді да. ЖЕК насправді тепер мало що може зробити, тому що нещодавно в Верховній Раді був. От, бачите, важлива співпраця центральної влади місцевої в Верховній Раді був прийнятий закон. Фон, який зобов'язує надавати всі документи, які необхідні для створення ОСББ, це паспорт будинку, зазвичай з цим проблеми, бо паспорт будинку у комунального ЖЕКа знаходиться, і вони шукають всілякі відмовки, щоб його не надавати. Тепер у них є строго на це 30 днів. Вони не не мають права його не видати. І в них є за це покарання, в них є за це штрафи величезні, такі, що їм просто невигідно зараз від будинку ховатися в цьому питанні. Для прикладу, що зараз найактуальніше роблять за співфінансуванням? Ну, в районі у нас найчастіше подаються на дахи, знов таки старий житловий фонд. Це те, що на якість життя сильно впливає. Ну, ще тому, що зараз зима, постійно то сніг випаде, то сніг розтане і дуже відчувається, якщо дехи течуть. Дуже актуальна проблема це ремонт комунікацій, тому що труби всюди застарілі, застаріла електрика постійно вибиває, десь протікає теж шалений дискомфорт. Менше це ремонти під'їздів, бо це така косметична річ, яка ну, так, прям масштабно глибоко не обговорюється. І дуже часто, якщо нормальний притомний жек, якщо навіть комунальний, то все. Все-таки попідмітати в під'їзді, десь підфарбувати, це, це вони можуть. Я тут би ще хотіла додати, що значить співфінансування, бо там трошки різні відсотки. Якщо мова йде про ремонт даху, то місто платить 90%. А ви платите лише 10%. Якщо мова йде про ремонт труб, каналізації, електрики, там пожежна безпека, можливо, якісь інші комунікації у вас всередині будинку, це 85% платить місто, ви платите 15%. І якщо це ремонт під'їзду, то це через те, що там ну невелика сума порівняно з ремонтом даху, з ремонтом комунікацій. Це 70 покриває місто, а будинок платить 30%. А розкажіть, будь ласка, чи проводиться якась інформаційна кампанія щодо роз'яснення, що таке це співфінансування? Побігну. Ну, от, власне зараз, ну окрім <говорити> окрім, окрім окрім радіо і фірумані. Я, я розповідаю про це в себе на сторінці, як депутат місцевої райони. Наш депутат-мажоритарний Роман Грищук про це постійно на стрімах каже в постах, роз'яснює цю історію. Ми працюємо з нашою керуючою компанією Солом'янському району. Директор Константин Лук'яйнов, дякую йому. Він дуже. Позитивно ставиться до будь-яких спроб жителів самоорганізуватися, як до створення ОСББ, так і до подачі на програм співфінансування. Ось ми спільно інформуємо про це людей. Бачу, що запит дуже великий, потреба є. Скоріше за все, ми зробимо таку міні-школу, можливо, курс лекцій онлайнових. Як це зробити просто. Зробимо якісь елементарні шаблони і дуже спрощену електронну подачу документів для людей для того, щоб от. Все, що треба було від людей, це домовитися. А вся паперова робота ну допоможемо цим. Валентина пише наша слухачка. Перед тим як зачитаю її повідомлення. Я нагадаю, що номер нашого вайберу, на який ви можете надсилати свої повідомлення, дуже простий: 098 009 98 98. Отже, пані Валентина, наша слухачка, пише: Скажіть, будь ласка, куди звертатися, якщо в мене третій день поспіль не прибирають сніг? Знов таки, якщо ваш будинок обслуговує комунальний жек, то вам треба звернутися до цього комунального ЖЕКу. Якщо, якщо ЖЕК не відповідає, то цей ЖЕК входить до керуючої компанії того району, де ви знаходитеся, керуюча компанія підпорядковується райдержадміністрації. Така порада. Підбийте ще декілька сусідів, теж написати ці звернення скарги. Пишіть їх на райдержадміністрацію відразу. Ставте в копію депутатів. У нас зараз від кожного району там мінімум сім, там в деяких районах 15 депутатів. У вас 15 депутатів тепер всі 15 можете поставити в копію. Хтось із них да й візьметься проконтролювати цей ваш запит, і так взяти це питання на свій контроль. Це теж важлива історія. Переходячи без виключно до Соломінського району, яким ви ви опікуєтеся, так тріка найбільших проблем, з якими ви зараз боретеся. Так, тріка найбільших проблем а, у нас. Багато територій безбалансових, занедбаних або незрозуміло в кого на балансі. Намагаємося е, зараз їх інвентаризувати для себе зрозуміти, що це за території. Е, є такі, які ну, є запит на них роками, ніхто не брався вирішувати. Наприклад, е, футбольне поле. На вулиці Шепілєва. Там буквально весь мікрорайон грає у футбол. Поле футбольне нікому не належить, ніхто його не обслуговує, ніхто за ним не доглядає. Надзвичайно дивна ситуація. Будемо вирішувати, будемо комусь давати на баланс. Сквери, там, де зараз кущі зарості, немає освітлення, де такі точки больові району, де такі маргінальні осередки. У нас просто з ними працюємо також. Наприклад, вдалося поставити в порядок денний питання, яке минуло, ще Київрада розглядала, але яке на порядок денний не виносили. Це сквер за спорткомплексом КПІ, вулиця Польова, Залізнична. А, будемо робити землеустрій. Що Таке землеустрій це таке планування території для того, щоб можна було потім ремонт робити. Тобто а, цього максимум наступного року не буде там уже хашів буде нормальна пристойна вулиця, якою не, не страшно гуляти. Ну і от приблизно такого порядку питання. От щодо забудови в Соломінському районі є такі проблеми, тому що знаю, в інших, особливо там Осокорки, Позніки, Харківський, там просто жесть какоїться. Да, да, звичайно. Останній такий резонансний випадок це рішення суду про знесення висотки на, в приватному секторі на кардачах. Там, там, де повинен бути будиночок садовий в приватному секторі, побудували на сім поверхів, багатоповерхівку. Є рішення суду про знесення. Я думаю, що. Це вже апеляційного, здається суду рішення. Я думаю, що ще буде власник подавати Верховний суд касацію. Побачимо, чим закінчиться. Я думаю, важливо, щоб був такий прецедент, коли змушують все-таки забудовника знести, якщо не відповідає вимогам те, що він побудував, для того, щоб не повадно було. Бо в нас історії, коли забудовують стадіон. В районі, де піврайона грає громада проти цього, але все одно забудовник будує, все одно якось потім легалізує і так далі. Найскандальніші зараз місця в Солом'янському районі, тому що я знаю, що там дуже великий скандал здається навколо ВДНХ. Там є місце, де було озеро занедбане. Типу, як качини на позняках, але його все ж таки депутати здається проголосували під забудову, і зараз там активісти дуже сильно сперечаються. От у Солом'янському районі є такі кричущі факти. Дуже скандальна історія з гуртожитком на польові. Це гуртожиток Київ -Міськ -Буду. Там роками жили люди, які фактично будували це місто. Потім забудовник вирішив під виглядом реновації гуртожитку побудувати там фактично висотку, а людей звідти виселити. Гуртожиток, де вони не мають права приватизувати вже кімнати, і звідки вони їх фактично там після місяця-двох проживання можуть викинути на вулицю. Жахлива історія там із, із криміналом із тітушками, і що там тільки не було, і машини палили, і газ опалення виключили, відрізали. Фактично, у людей там залишилось тільки водопостачання з всіх комунікацій. Працюємо зараз з комісією житлово-комунального господарства. І... Землеустрою для того, щоб все таки включити людям комунікації і передати цей гуртожиток в комунальну власність? Як це має бути? Чи дослухається міський голова до таких фактів? Все ж таки, активісти дуже часто густо говорять про це, і дуже великого розголосу це набуває. Чи чує центральна? Ну ви по суті, центральна міська влада, але все ж таки чи чує це мер? Дивіться, який класний кейс вийшов, наприклад, з університетом Карпенка-Карого, так в чому історія. Землю хотіли передати від університету державному підприємству, яке пов'язано із забудовниками, вже були там спроби якось цю, цю, цю землю віддати під будівництво. Ну і з власного досвіду, я скажу, що ще жодного прецеденту в Україні, коли на території університету побудували щось окрім житла економ класу. На жаль, у нас не було. Землі університет. Університетів це якось не для розвитку освіти і науки використовується завдяки розголосу, завдяки тому, що це питання підняло і Міністерство культури, і колектив цього університету, і студенти дуже активно включилися в цю роботу. Вони організовували мітинг на сьогодні, але рішення зняли з порядку денного київської міської ради. Якщо з голосу його знову ніхто не внесе, то ми його в четвер не будемо розглядати. Дуже хороший приклад. Я думаю, що. Має надихати всіх інших, хто борються за комфортне життя в цьому місті. І ще одне питання щодо фасадів будинків, угу. зокрема, як ситуація складається в Соломінському районі, тому що, наприклад, деякі знов ж таки, щоправда, народні депутати України вони порівнювали місто Київ з містом Маріуполь. У Маріуполі справа в тому місцеві депутати вони буквально там рік тому проголосували за те, аби. Взагалі відмовитись від оцих надбудов, балконах, балконів, кондиціонерів на фасадах, все сховане, там систему якусь змінили, і там старі будинки, ті самі Хрущівки, але вони охайні і без ось цих от адеробл балконів. Що не скажеш про Київ? У угу. Києві навіть ми можемо бачити у центрі міста навіть напроти Нацбанку є шикарна будівля, які за 100 років. Втім, там. Люди просто балкон побудували з пластикових вікон, винесли його. Ну і ця краса цього будинку зрозуміло, що вже втрачається. Чи буде на порядку денному закон якийсь законопроект у депутатів, щоб все ж таки охайними зробити наші фасади наших будинків? Ну, у нас зараз комісія культурної спадщини особливо не збирається, що прикро. Більше частину депутатів цікавлять більше, все-таки там комісія е земельних відносин е і так далі. На жаль. Це питання треба піднімати обов'язково. Поки що в мене немає позитивних новин з цього приводу, тому що остання новина, яка є, це двоповерховий такий будинок на Гончара, мені здається, там залишилась жити одна людина. Це математик. Він в національному авіаційному університеті працює. І цей будинок був включений до переліку пам'яток нещодавно виявлених. Так от власник цього будинку, приватна компанія, яка хоче там будувати. Вони через суд визнали, що ні, це не унікальна пам'ятка, ну нічого, що він був побудований там відомим архітектором, ну і нічого, що це було в певний історичний період, ну, ну і нічого. Ми хочемо будувати, будемо будувати. Тут питання комплексне, якщо в нас ще й судова система, поки що не реформована абсолютно. Сподіваюсь, колись такі буде. Президент це анонсує. Тоді, хоча би, буде до кого звертатися з такими питаннями і позиватися комунікація, взагалі, зараз нормально налаштована. Я маю на увазі вас, як депутата округу і мешканців місцевих. Так, ну власне депутат сам відповідає за свою комунікацію з місцевими мешканцями. До мене можна звертатися на сторінках соціальних мереж. Поки що в такому режимі напівкарантинному все-таки більш прийнятно в онлайні спілкування. Якщо вже треба зустріч, можемо зустрічатися, призначати зустріч заздалегідь, але ми питання, в принципі, в онлайні вирішуємо швидше. Ну, без зустрічей, Тим більше зараз доїхати важко. І останнє питання. можна писати. Ну, це таке для... голубами, наприклад, для тих, хто любить по старінки. і останнє питання: 11 лютого, цього четверга, очікується засідання Київради. Що на порядку денному? З того, що важливо з питань, якими я займаюся, я в комісії з цифрової трансформації. У нас в повноваженнях є електронна демократія, це питання громадський бюджет. Те, що зачіпає, мені здається, найбільшу кількість киян з усіх тематик, які в нас Київрада займається. Значить, що хочемо в громадському бюджеті внести деякі зміни, наприклад, продовжити прийом, термін прийому проєктів. Я, от, на жаль, мало бачу реклами по місті Києві, такої офлайнової, на бордах, про те, що зараз Йде набір проєктів громадського бюджету. Заходжу на сайт, і там також дуже мало людей подають проєкти. Я закликаю всіх подавати проєкти громадського бюджету. Ми ще трошки посунемо терміни, щоб можна було на кілька тижнів довше подавати проєкти, ще подумати, ще доопрацювати. Ось це важливо і з того, що в районі важливе це землевпорядкування скверу в районі спорткомплексу КПІ. І там ряд таких питань зазвичай київрадівських продовження оренди комунального майна і так, далі, і так далі. Багато їх дуже. Я, до речі, дуже сильно прошу всіх зайти на сайт Київради, ознайомитися з порядком денним. Якщо ви бачите там якесь питання, яке вас турбує, яке ви вважаєте, що не варто за нього голосувати. Говоріть про це, будь ласка, до того, як за нього проголосують, тому що коли за нього проголосують, дуже важко потім це відкатити. Добре, що скарпенко Каруго університетом вийшло так швидко, що ще в порядок денний це не поставили, навіть ось, але все-таки на земельній комісії тоді прийняли рішення передати іншому власнику. Тому давайте заздалегідь вивчати, дивитися, що там, якщо там щось. Те, чого там не має бути. Будь ласка, повідомляйте, давайте співпрацювати в цьому питанні. Дякую вам дуже. Я нагадаю, що Ксенія Семенова це депутатка Київради від фракції Слуга народу. Ви у Фейсбуці є. Тобто люди, якщо що можуть у Фейсбуці, там... Ксенія Семенова. В Телеграмі в мене є каналчик, там невеличкий, поки що, але підписуйтесь. Семенова тут називається. Я там лише про київрадівські міські питання пишу, і в телеграмі зазвичай швидко комунікую і вирішую. Всякі що... дякую вам дуже. Отже, друзі, Ксенія Семенова, депутатка Київради, фракція Слуга народу, опікується Солом'янським районом. Тому, якщо є питання, будь ласка, або можете писати на наш студійний вайбер 098 -009 -98 -98 -98. Ну або ж напряму, пані Ксенії, ми з комунікуємо і допоможемо вам вирішити максимально швидко усі комунальні проблеми. Дякую дуже усім, що були разом із нами. Дякую вам, пані Дякую. Ксенія. Завжди ради бачити і чути. Отже, далі Ки... Київ Інтерактів. У нас програма, все за графіком. Залишайтеся з Києва ФМ. Це хвиля 98 ФМ. Ну і звісно, багато класної, крутезної музики для вас. Тож. Залишайтесь краще вдома, не користуйтеся втівками, тому що на завтра так само синоптики прогнозують дуже-дуже багато снігу. Ну а ми вам теплесенько все обіцяємо зробити, ну як мінімум з настроєм. Дякую дуже усім, усім, па Київ комунікаційна інтерактивна платформа Київ Голос. на Київ